Бляха. Ну, випуск мав вийти ще в п'ятницю. Сьогодні понеділок. Декор. Кор! Кор? Кор! Нема. Коротше, окей, мене звуть Роман Кор, це третій епізод. А що я кажу, я забула? Це третій епізод Hard Start! Це третій епізод Hard Start! Всім привіт! І це третій епізод нашого шоу Hard Start! Hard start. Вітаю! Сьогодні учасники будуть навчатися з нуля. Починаємо! Hard start. Кор! Я тебе вже 2 хвилини шукаю! Марта, ти мене спасла! Поможи мені! О, Кор, давай! Кор, а хто тебе там закрив? Та забий! А для чого ти залишив 2 учасниць? Тому що одного завдання було недостатньо. А ясно, ну то як завжди. А що сьогодні будете робити? Буду їх навчати бити татухи з нуля. Ого, клас! А мене не вчиш? Ні, Марта, ти маєш свою роботу. Ну, бляха, і то правда. До речі, я сторіс Марті не зняла. Окей, добре, все, я погнала. Ей, Марта, ти куди? Ех, ладно, сам справлюсь. Hard start. Наступного дня все почалось з того місця, з якого ми закінчили. Але сьогодні в кімнаті вже були не столи для малювання, а професійні столики для тату-майстрів. На всіх учасників чекав новий досвід. Для початку я мав навчити їх базових знань. Звичайно ж, Яна не забула розказати всім, як вони двоє залишились в шоу. Але Іра не дуже в захваті. А так про що я там казав? А, згадав. Про тату вони нічого не знають. І ми почали з самого початку. Я їм пояснив все про голки, краску, тату-машинки, розхідні матеріали, що, куди і як. Цієї нудоти вам слухати не потрібно, так як це не навчальний контент, а більш розважальний. І ми просто слідкуємо за прогресом наших учасників. Майстри почули для себе багато нової інформації. Не все було зрозуміло. Прорахуй маржинальність. 16. Чи потрібно брати все-таки про? Після чого я вже більш детально на проекторі зміг їм пояснити і намалювати. Це конфігурації голок, як їх відрізняти, для чого потрібна та чи інша голка, як підбирати голки під розмір тату. Показав їм топових майстрів і базову історію татуювання. Пізніше я почав показувати вже безпосередньо на штучній шкірі. Різноманітні техніки, як правильно вести лінії, як красити, як робити відтінки і переходи. Учасники уважно слухали і запам'ятовували, бо сьогодні вони будуть закріплювати теорію на практиці. Також я їм пояснив, як правильно збирати робоче місце, щоб було все стерильно, і учасники почали готувати свої робочі місця. Я вам роздаю машинки зараз. Тримай. Це машинки по типу Cheyenne від Ambition. Тримай. Вам двом я даю свій Cheyenne. Якщо ви його зламаєте, то я вас двох вижену. Смітнички біля вас. Так, ви маєте ділитися. Ну. Це ж класно, що ви ділитесь. Дружня обстановка. Учасники почали збирати свої тату-машинки. Хтось запам'ятав, як це робиться, хтось забув, і я допомагав. Особливо обережно це робили Яна і Іра, так як я їм дав свій Cheyenne. Ну все, починайте. А, як машинкою користуватися? Дивіться, тут є кнопочка, де вона там. Зажали, вона включилась, машинка працює. І починаєш отак робити. Росте вольтаж. Так він починає падати.
Прикольно. Е. Я такого ще не бачила. Всі почали працювати. Іра пробує першою з пари Іра і Яна. Я слідкував за всім процесом, як наші учасники робили свої перші лінії. Яні також не терпіли вже почати практикувати. Ну але вони там домовились по 10 чи 20 хвилин. А поки поспілкуюся з нею. Як тобі то, що ви двоє залишилися у шоу? Ну, я, чесно кажучи, в шоці, але я думаю, що я тут не дарма. Я думаю, що ви теж будете думати, що я тут не дарма. Добре, а коли будете мінятися, що ти вже будеш бити? Ну, я чекаю, поки вона скаже, що вона завершить. Квапити не хочу, щоб мені не казали, що я нечесна. Того просто тихенько сижу і чекаю. Мені здається, що ви хотіли мене виставити того, що я була надто самовпевненою. Можливо. Можливо. Ну, я попрацюю над цим. Справедливо лишилися двоє чи ні? Чесно, я не знаю, бо то, що по-різному можна оцінювати. Ти би хотіла, щоб вона там ще вчора полетіла, так? Ну та я впевнена, що ми двоє так хотіли, щоб кожен з нас, ну не кожен з нас, а й суперниця полетіла. Добре, але а як ви вважаєте, оце, що ви двоє за одним столом працюєте, то класно чи не дуже? Не знаю, чи це класно, чи це не дуже, але принаймні ми маємо змогу працювати. Добре, а що ви за сьогодні от дізналися нового? Все, я нічого не знала. За сфери навіть не знала, як правильно машинку тримати і як воно включається. Тобто від А до Я досить багато інформації. Ну, в будь-якому випадку ти виграш. Що ти хоч щось дізналась нового. Ну так. А зараз реклама мікрофонів! Ми просто повний срач. Ну ось, вони мали найбільшу кількість коментарів і вирвались вперед. Вперед. Ну так. Тому ми вирішили взяти їх двох. Хочеш такий же рандомний звук, як у наших відео? Тоді купляй рандомні мікрофони з Китаю. І тобі гарантована вся палітра звуків в одному відео. Тихо, голосно! Ніхто не знає, що буде далі. Як і наші учасники. А далі в нас не виключена камера, яку залишив наш оператор. І ми чекали на конфлікти, інтриги. Але Яна все швиденько помітила і прикрила нашу лавочку. А ще я щойно звернула увагу, що вони такі залишили включеною камеру. Ну, ти включив? Я думала, вони пішли, вони тупо за стінкою стоять. Я така дивлюсь на камеру, дивлюсь на них, починаю ржати. Я думаю, наш мені мікрофон лишив. Ілону, так, видно. Вон вони збоку там стоять. Так, а ти не бачиш їх? Чекай, я зараз їм дуже скажу. Пс-пс. Рома Кора нас б'є і заставляє нас бити татухи, щоб ми потім працювали за ним на нього безплатно. Це був жарт. Боже, не стільки пам'яті, напевно, на те, щоб це все знімати. Блядь. Бж-бж-бж-бж-бж-бж. І так цілий день бжинькає. І це всі слухають. Клас. Китайські мікрофони не стягуються все глушити. Учасники вже досить довго практикують, тому давайте запитаємося їхні перші враження. Що тобі саме важче дається за сьогодні? Лінії, напевно, як виявилось. Хоча я навпаки думав, що буде. Тільки лінії, а закраси і тіні все окей? Ну, типу, не прям щоб добре, але краще, ніж лінії, мені здається. Ти готовий до завтрашнього завдання? А яке завтра завдання? А ніхто не знає. Це значить не готовий. Да. Завтра буду готовий. Ти якою голкою зароб'єш? РЛ. Правильно? Правильно. Тут що машинка походу. Все. Можливо так, щоб... А, все? Так. Походу. Все, поламав. А, то ти просто виключив. Все добре, можеш бити.
Налию вам бокал вінішка. Чорного мою улюблену. Чорного. Да. Так що в тебе саме краще виходить з цих завдань, що я давав? Важко сказати. Поки що воно все дуже дивно і штучна шкіра дає якісь дивні відчуття і воно не пробивається так, як мені здавалось, воно мало би бути. Сварю за голос вінців. Погано, що вдома машинки нема. Для того, щоб ще побавитись. Ілона, ти вже пройшла курс? Ти дізналася сьогодні щось нове? Та я дізналася, як працювати рельками, як шейдити. Найважче роздуплитись, як працює магнум. Мені здається, я ще не до кінця зрозуміла, але були спроби. Окей, покажи саму кращу пляму, яку ти зробила магнум. Ось це. Так, дівчата, що ви подружилися вже за сьогодні? Так. Як ви ділите одну машинку на двох? Пополам. Як? Комусь голока з вершечком, комусь друга. Дізналась про те, як ними працювати, і буду застосовувати знання. Волосся в рукавичках не можна поправляти. Вже щось нове. Але сьогодні ми ж не працюємо з людьми, тому можна мазати волосся. Так. Штучно Добре. Яка вам голка найбільше сподобалась? РС. Саме топчик для цього, мені здається. Не знаю, поки ще не розібралась, але мені цікаво з магнумом працювати. Ну, судячи з того, що ти там один кут шкіри покрасила в чорний, я то вже зрозумів. Добре, покажіть своє саме краще, що там у вас вийшло. Саму кращу татуху, яка там вийшла. У мене вийшла непогана тінь ось тут. Любима каракуля. Добре, а в тебе? Не знаю, ти Треба скажи. протерти, а ну. Ну, зараз. от. Протріть. Ну, мені і твоя думка важлива. Давай покажи, що. Моя? Так. Як ти вважаєш? З того, що я показував, порівняй. Мені здається, оця це було останнє, але все одно до кінця мені не подобається. Ці дві плями подобаються. То не Ну, ярмо? одна, ти, по-моєму, що був оцю верхню і оцю. Ага. Або що тут під листочком було, там я показував. Коротше, якусь з цих. Угу. Всі свої показав, коротше. Ні, він одну. Ні, я не показав на її. Оці нормально. Ну, по тінях, типу, тут нормально накладено. Ну, типу, з того, що тут я можу розібрати. Під кінець уроку я показав, ще як правильно збирати з собою робоче місце. І ми розпочали підсумки дня. Що було найважче за сьогодні? Найважче, ну, якщо чесно, найважче було, напевно, придумати, що запитати. Бо от ми аж тепер, коли закінчили це все робити, в мене ж тепер появилось питання. Важко насправді. Я хворію, тому мені важче, ніж хотілося б, не пощастило. Тому мозок працює трохи повільніше, голосу нема. Так, що вам було Добре, кажи. Починай. Дай подумати. Плавний перехід, градієнт. Мені рівні лінії. Все? А решта все було ізі? Ні. Ну, то взагалі практикується трошки, але все ж найважче. Окей, найважче. Наскільки добре ти засвоїла сьогоднішню інформацію? Ну, загалом теоретично все засвоїла, все запам'ятала. А практично, треба ще трошки практики. Дізнаюсь завтра. Я не знаю. Типу, чесно, більш-менш, але я вдома все одно хочу трохи пройтись по цьому хоча б ще раз, бо з одного разу малувато. Я засвоїла, але думаю, що буду передивлюватись і перезасвоювати ще раз. Мені трошки малувати практики. В ідеалі, я думаю, що матеріал так на 60% може. Ти вже знаєш, хто твій головний конкурент? Ну, Вікторія і Вадим. Ну, напевно, що Ілону. Ілона, мені здається, найбільш прокачана загалом в плані тату. Так що вона найбільш конкурентна. До того, до вчорашнього дня мені здавалось, що Ілона, але у Вадима вчора була робота, яка мені сподобалась найбільше. От вони якось приблизно однакові. Ну, поки що треба далі дивитись. Ну от, це близнюк, то
взагалі не бачила їх, ну не можу порівняти. Мені дуже подобається, як працює Ілона. В неї видно і по малюванню скіл, і машинку вона тримає не вперше. Так що так. Я вважаю, що вони всі гідні конкуренти, бо так з одного разу не скажеш через те, що Ілона вже якби, і пробувала бити тату і вчилась на це, а інші дехто взяв перший раз в руку машинки, тому зараз не можу сказати, але вони всі досить круто це роблять. Як ви думаєте, яке завдання буде на завтра? Ви обіцяли нам про це сказати? Скажи. Дивіться, вам треба буде підготувати ескіз, але у вас він буде особливий на фоні інших. Ви завтра робите колаборейшн. Знаєте, що таке? Так, ви робите один ескіз, і у вас є 4 години, і вам треба зробити це. І я буду оцінювати вашу командну роботу і той кусок, який ви зробили. У вас вдвох буде, вам треба підготувати ескіз. Якщо ти сильна в контурах, а ти сильна в закрасах, робіть так, щоб ескіз був виграшний. Він буде оцінюватися на фоні інших учасників. Але також я буду оцінювати і вашу окрему роботу. Нам треба разом підготувати ескіз, намалювати його до завтра? Підготувати. Ви можете не малювати ескіз, ви можете вибрати щось, зробити з частин. У вас навіть зараз є час. Ну, якщо ви лишаєтесь на акторські курси, це до години часу, я думаю, що вам хватить, щоб підготувати разом ескіз. Так як ви лишаєтесь, я вам там не допомагати ескіз робити не буду, але словесно там щось підсказати зможу. От, все. Так, вам треба підготувати ескіз, і завтра 4 години у вас буде. І всіх учасників буде 4 години на ескіз. Виберіть такий розмір, щоб ви встигли. Ми будемо робити його разом на одному, чи ми будемо Так. робити один ескіз? У вас є трошки переваги над іншими учасниками, бо вас двоє. Ось, ви можете. Але якщо ви поставите собі більшу рамку і не дострибнете до неї, ми так і оцінимо, що. Тому робіть конкурентний ескіз, але вас двоє, але машинка одна. Ви не зможете робити колаборейшн з 2 машинками. Ясно, що це буде зовсім інший масштаб. Так, ви один учасник, а я оцінювати роботу вашу буду і твою, і твою. Завтра я допомагати не буду. Що зробите, то зробите. Ясно, що у вас і будуть партики, грубо говорячи. Але хто виділиться, той виділиться. Так, оцінювати буду завдання. Я думала, що я залишусь сама, але те, що я думала, залишиться при мені, того те, що ми залишились двоє, це гарно. Нестандартне вирішення ситуації. Учасникам іншим теж не дуже подобається. Завтра 4 години. Буде готова робота. Розмір підбираємо такий, щоб ти встигла робити завдання. Складність також будемо оцінювати. Я чекаю від тебе більшого. Розумієш? Бо Вадим, Вікторія і вони, в принципі, нічого до того не били, ти вже набрала роботи. Готуєш ескіз на завтра, який хочеш. Ми його перебиваємо зранку в студії, потім йдемо сюди. Шкірі. Це круто. Я щось думаю, що буде череп. А я побачив твій погляд в бік. Що, вгадав? Не вгадав. Завдання на завтра. Ти маєш підготувати ескіз такий, щоб ти завтра його зробив. Ага. Отак. Ти маєш зробити такий ескіз, щоб він був конкурентно спроможний, але й для тебе вигідний. Поняв, тяжко. Окей, буду пробувати. Давай, все. Окей. На сьогодні все. В наступному епізоді ви дізнаєтесь, які ескізи підготували наші учасники, і хто зробить крутіше тату і залишиться в шоу. Яна чи Іра? Це ми дізнаємося рівно за тиждень. Дякую за перегляд. Став лайк і підписуйся на наш канал. До зустрічі в Хардарті!